І як то кажуть, що найкращі подруги і дівчат – це є брильянт. І сьогодні дуже такий цікавий день. Це день ювеліра. І я хочу сказати, що кожна дівчина просто мріє потрапити в руки до ювеліра, тому що ось браслетик, ось кольє, ось каблучка чи ще щось. І ось давай. Ось так. Олесь, тобі скажу, знаєш, не тільки те, що ти сказав, а й брильянти, діаманти, прикраси, увага, компліменти – все люблять дівчата. Проте сьогодні у день ювеліра ми поговоримо саме про вироби, які створюються своїми руками. У нас у гостях, дивіться, не усі таке буває, справжній ювелір. І його звати Сергій Родченков, і ми вам кажемо доброго ранку. Добрий ранок. Доброе утро. Знаєте, от перше, що хочеться запитати, то, що як я для себе розумію, ювелірна робота – це ж поєднання і краси творчості разом з наукою. Тому що вміти то все якби перемішати, приготувати, в правильній температурі запекти. Скажіть, будь ласка, що вам доводиться в практиці? Що-що? І правильно подати. Ну от, а що вам доводиться в своїй роботі поєднувати? Поєднувати? Ну, такі знання, наприклад, щоб можу стати... на російській. Звісно, як вам зручно. Ну, хочу ще почати з того, що пожелати всім доброе утро. Всім доброе утро, хто вже проснувся, хто смотрить нас. И рассказать в первую очередь, это моя уже вторая профессия. А первая яка? Первая у меня была связана с деревом. Ага. Обработка дерева, столярка. А второе образование я уже получил ювелирное. В 2001 году я поступил, и в 2002 году я закончил. А от як так вийшло, що ви вирішили дерево почекаю, хочу створити прикраси? Можливо, це якась історія є? Закохалися чи як? Це, мабуть, батьки угадали. Закохався в золото. Батьки угадають професію ще своїх дітей. А от як так вийшло? Можна отучитися, а не зайшло. Ага. Не виходить. А одразу вийшло стати ювеліром? Це ж таке дерево, це велике, а брати вже ці колечка, поєднувати. Творчий чоловік, він творчий во всьому. Мені подобалось робити з дерева, і з металу. І батьки спробували і угадали. Сходи. Це якісь курси сходи чи куди? Да. Да? Є ювелірні курси? Да. Є училище професіональне 38. Ага. На Борщаговці знаходиться. А ви пам'ятаєте свою першу ювелірну прикрасу, яку ви зробили ось на курсах? Що це було? Дипломна робота. Ювелірна робота, 100%. Дипломна робота була вже ближче к тому, що учишся. А на практиці були простенькі ізделі. А простенькі це які? Там без ажурів випилить крестик. Колечко обычное скрутить, спаять. А золото же никто не даст. Можно сказать, детям в руки там по 19, по 20 лет, кому 17. Ну ничего, дали бы 20 грамм золота, сказали, тримайте. И поэтому работали с мельхиором. Изделия все делали с мельхиора. Паялся мельхиор с серебряным припоем. Да, тогда. А з чим ви зараз працюєте? А що це може бути? Це вже більш золоті прикраси, чи срібні, чи які? Зараз золото, срібро. Угу. А більше це, знаєте, от ми знаємо, що ви там маєте у себе невеличкий, якби такий показати, що ви там готуєте, якщо ми можемо зараз дістати їх, спробувати показати в ефірі. Я паралельно запитаю, що ви більше створюєте? Це жіночі прикраси, чоловічі? Що це взагалі? Які є види? На любой вкус. Для всіх. Ангеліна, вибирай. Що тобі більше подобається? Це звичайне срібло, можливо, якесь колечко, чи все ж таки, можливо, там буде якась цепочка. Ого, гітара. Таку річ я... Це ви вручну отак от це все виконуєте? Так, кожна деталечка, струнка. О май гад. Там навіть струни є? Все є. Я тобі скажу більше, тут позаду ще є різьблення таке, бачиш, як оздоблення. О май гад, я сподіваюся, ви це бачите. Це дуже гарно. Я створив новий велосипед і поїхав. І кожна річ, вона одна. Круто. В одному екземпляре. От чому, мабуть, мені і подобається ця професія. І я її люблю. Якщо я щось зроблю, воно одно. А скільки часу йде, наприклад, у вас на виготовлення такого, я не знаю, як це правильно сказати, мистецтва, витвору мистецтва дійсно? Ну, гітару неділя максимум.
тиждень. Да, это не спеша, можно за неделю. А с чого розпочинається? Ескіз, можливо, чи якось приходить до вас, каже, так, я музикант, давайте щось музичне. Як створюється? Я, наверное, буває даже ескіз. Не рисую, у меня все в голове. Тобто я одразу беру працювати? Метал, да, і сразу по ходу роботи я вже зроблю. А скажіть, будь ласка. Ну, без рисунка можу. А це срібло, правильно, я розумію? Да, це срібло. А от з чого розпочинається? Добре, у вас, наприклад, немає ескізу, є бачення в голові, і як це поетапно відбувається? Тому що, ну, для нас людей, ну, знаєте, для тих, хто взагалі не причетні до цієї професії, ми думаємо, що є формочка, заливається, таке рідке срібло, і потім хоп, вже готова фігурка. Ну, це вже, насправді? Так можна сказати, для лінівих. Я бачу тут навіть камінчики, а що це за камінчики? Тут фіаніти. Это фіаніти. Вот колечко в белом золоті. Це біле золото? О, це вже цікаво. Тільки не давайте Ангеліні в руки, бо вона зараз вкраде. Так, ти не розказуй до такого. Ні, просто я дійсно люблю біле золото. Це колечко в белом золоті, радіроване з танзанітом. Клас. Танзанітів осталось очень-очень мало. А скільки часу потрібно на таке колечко? Вот это, изготовление этого кольца? Да, так. Ну, в среднем. Ну, тоже плюс-минус неделя. А чи складно працювати з камінцем? Бо я навіть не уявляю, як можна так його підрізати, обрізати, щоб воно займало ту форму, ну, саме такого розміру. Про камушек, да? Да. Ну, з камушком это отдельная профессия. Это гранщики. Ага. А гранщики гранят камни, а ювелир уже работает, ну, больше с металлом. А як доглядає? От ми часто беремо прикраси. Вони, наприклад, срібло часто буває, що темніє, хоча кажуть, що срібло не темніє апріорі. Як правильно доглядати за такими прикрасами і чому ось воно буває? От ізделя срібляне без роді. І от ви можете сравнити радіроване, от це ще не радіроване ізделя. Воно таке матове і воно покривається. От радіроване срібло. Типу, і роді дає такой лист, более, да? Насыщенно холодный, яркий цвет. А вот серебро, оно как бы еще, да, а скажите, не радированное. А вот вы взагалі, когда створите, вы кажете, есть с родием, есть ні. А чему выбирають, ну, в каких случаях, знаете, краще робити без покриття, а краще с покриттям? Можливо, это в зависимости от того, яка це прикраса? Ну, я считаю, лучше радировать. Ага. Довше буде, ну, якість зберігатися? Будет ярче изделие, Боже, сохраняться, да, и не так быстро темнеть и тускнеть. Девчата, я не знаю, как тут можно спокойно сидеть, вот, знаете, обдарували, обклали тут красиво. Белое золото покрывают родием, вот белое золото колечко с танзанитом и вот с бриллиантом. Вау, в супер. Белом золоте они тоже вроде. А сколько идет часу на такой браслетик? Щоб виготовити. Ну, браслет це все ж таки більший. Це я хотів розказати, правда. От цей браслет я плел, я ще учився, коли вчилися. Ого. Була... То це один із перших, так? Ну, от це, да, я її сохранив, не плавив, нічого не діяв. От це бісмарк плетення. От так, коли виглядить, коли плететься. І от таке становиться, коли вже все відкусуєш. Ви кажете плести. У мене одразу в голові питаннячко. Тобто, це окремо створюються колечки, та? І потім вони якось між собою поєднуються, чи як? Спочатку проволока. Ага. Отливається метал спеціальною чіпету. Там воно в виді пулі, виходить, серебряний або золотий. Потім вже прокатується в ручях спеціальних, діаметр. Потом протягивается проволока серебряная, ну или золотая. Угу. И вот с проволоки серебряной плетется, потом пропаивается со всех сторон, по точкам нужным откусывается в вальцах, опять же протягивается, запиливается, полируется и получается уже. А ви навчаєте когось, можливо, у вас є учні там, хто потім перейме вашу майстерність і вже буде так само робити? Коли працював на фірмах, обучав людей, дівчат, парней. А зараз ви працюєте самі на себе вдома? Зараз сам на себе, але не вдома. Ага. Просто як я знаю, що взагалі ювелірна... У мене є майстерська.
А у вас особисто? Да. А ось скажіть, ось ці макети. Тобто я знаю, що одні ювеліри, вони створюють певний макет, а потім вони віддають там на завод, умовно кажучи, їм виливають цю фігуру. Тобто у вас весь цей процес від початку ескізу до вже створеної прикраси суто на вас? Я не люблю просто, то, що не люблю. Мені ближче ручна робота. Ага. Я не люблю відливати. Ну, це якби... Не пожив. Не воно. Не моє. А я ще, здається, якщо не помиляюся, то у вас був момент, що ви створювали прикраси для зірок. Так? Да. А чи могли б ви сказати, для кого і що це було? Хто ко мені приходив? Так, за прикрасами. Тетяна Ларіна, може, знаєте. Угу. У вас, здається, ще бачили ПТ-ПТ прикраси для них, якщо не помиляюсь. Вадим Федоров з групи «Мозги». Ми знайомі. Позитив. Ми знайомі, приходив ко мені. Случайно теж познайомились. І каже, зробили мені так, щоб все сіяло. І засіяло. Сергій Притула. У вас. Приходив, був у мене. А що замовляв? Ремонтував. О, ремонтировал бабушкин крестик. Как он мне рассказал, бабушки уже нет, царствие небесное. И он дорожит этим крестиком, приходил ко мне его ремонтировать. А у вас бывает таки, что до вас пришли и сказали, ось у меня есть, там, например, не браслет, там цепочка, чи еще что-то, и сделайте что-то иное из него? Да, можно. А що більше подобається, з нуля чи переробити? Не має значення. Якщо клієнт приносить метал, золото або серебро, і я його плавлю, я все одно його буду переводити в чисте золото, потім опять додавати лігатуру і робити зделя. Так як би зделя не буде не трескатися, але це і правильно. Воно м'якше. И лучше обрабатывается, когда нет, когда не делаешь слома. Угу. Потому что когда слома начинаешь делать изделия, могут быть и трещины, и поры, и все что угодно, потом проблемы в работе. Или приносят уже, как бы покупают металл, или дают, или мастеру дают деньги на металл. И ты покупаешь чистое золото, например, потом уже добавляешь также лигатуру до добавки. Например, если 585-я проба золота. Это гарная проба? Ну да. А вы можете на око визначити, яка проба? Ты пришли, сказали, ні, тут не 585-я, тут все ж таки менше. Можно и на вес. Ух ты. Даже определить, золото или нет. Когда приносят, то ты трогаешь в руках, держишь, уже понимаешь, что это не золото. А от на завершення нашого інтерв'ю хотілося б вас запитати. От зараз люди, які там, знаєте, взагалі не причетні до справи ювеліра, але їм цікаво все ж таки спробувати цим зайнятися. На вашу думку, що найголовніше має знати людина для того, щоб розпочати цю справу? Які навички в неї мають бути? В першу чергу, усидчивость, терпіння, бути спокійним, в стінку не швиряти, якщо щось не виходить. Ну, а так все получится. Главное інколи... быть усидчивым. Інколи бажання є щось кинути, да, у стінку? Нет. Нема. Нет. У меня знакомые, друзья все говорят, как ты так... Как у тебя хватает терпения и усидчивости этим заниматься. Я бы уже, как вы говорите, в стенку кинул бы. Ну, я лише можу додати, що щоб бути ювеліром, обов'язково треба мати ще терпіння, тому що все ж таки стоїти на місці, я не знаю, як і для кого, але для мене це просто стрес. Чи вкидав би я в стінку, я певно би так само, як і ваші друзі, кидали. Хочемо вам побажати класних робіт і натхнення, зробити ще, ще крутіше, щоб приходили також зірки. Мені здається, наші дівчата-телеглядачки вже записали, як вас звати, вже вас знайдуть в соціальних мережах і такі коханому, дивись, там скоро 14 лютого, і ми нагадаємо, до кого ви можете звернутися. А у нас сьогодні був Сергій Радченков, ювелір, і ми вітаємо вас з ним ювеліра. Дякуємо вам вкотре за перегляд цього відео і обіцяємо вам, що і далі будемо вас дивувати. А ви тільки будьте разом з нами.
Щоб бути разом з нами, потрібно підписатися на наш канал, поставити вподобайки, писати коментарі і ставити дзвіночок, щоб не пропустити цікаву та корисну інформацію. We'll be right back.